Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму вчасно. Сьогодні до вашої уваги. Депутати Верховної Ради не підтримали зміни до податкових законів, запропоновані президентом та урядом. Дисципліна та якість. Держслужба транспорту анулювала 9 автобусних маршрутів. 11 щасливчиків. Сьогодні визначили студентів придністровських вишів, які отримуватимуть стипендію мера Москви. Ще одна громадська організація підтримала указ президента про призначення в Придністров'ї єдиного дня голосування. Таке рішення шляхом голосування прийняли члени Об'єднаної ради трудових колективів Тирасполя. На нараді говорили, що таке нововведення принесе тільки позитивні результати, у першу чергу у фінансовому питанні. А от Комітет Верховної Ради з економіки не підтримав пропозицію президента та уряду щодо переходу на класичну податкову систему, прийняту в Росії та більшості інших країн. Хоча, як кажуть фахівці, реформа зробить наше законодавство зрозумілим для іноземних інвесторів, додасть стимул розвитку економіки і одночасно дозволить поповнити бюджет. Однак депутатський комітет більшістю голосів рекомендував сесії відхилити запропонований законопроект. Нами запропонована концепція, яка дозволить зменшити податкове навантаження на виробничі підприємства, що дасть їм можливість розпоряджатися власним прибутком, і яка дозволила б їм створювати більше робочих місць. На жаль, дана концепція не прийнята. Причина, яка була, що не місце чи не час, і дуже ризиковано дану концепцію приймати. Я вважаю, що відмова від даної концепції для нашої країни дуже негативна. На дорогах республіки на 9 автобусних маршрутів стане менше. Держслужба транспорту та дорожнього господарства республіки анулювала дозвільні документи на виконання деяких рейсів. Однак у відомстві кажуть, пасажири від цього не постраждають. Причину закриття з'ясовувала Ольга Марчук. Моніторинг маршрутної мережі Держслужба транспорту та дорожнього господарства проводить щомісячно. Остання перевірка показала, окремі рейси довгий час не працювали або виконувалися нерегулярно. Крім цього, фахівці виявили маршрути, на яких перевезення здійснювалися без дозвільних документів сусідніх держав. Нам надходить інформація від операторів автомобільних перевезень, це автостанція Придністров'я, а також від компетентних органів управління транспорту сусідніх країн, які звітують про кількість рейсів, що не виконуються. У зв'язку з цим Держслужба прийняла рішення про анулювання чинності свідоцтва на обслуговування маршрутних рейсів цих перевізників. Профільне відомство заборонило виконувати автобусні рейси за 9 маршрутами, переважно у напрямках Кишинева, Більць, Миколаєва та Котовська. На пасажирах такі заходи, кажуть фахівці, не позначаться. У напрямках, де були припинені ці рейси, здійснюється велика кількість рейсів інших перевізників. Відбулася взаємозаміна. Люди на собі це не відчули. Такі перевірки, зазначають у Держслужбі, проводяться постійно. Саме завдяки їм вдається підвищити дисципліну перевізників щодо обслуговування на регулярних маршрутах. Стипендія мера Москви для кращих придністровських студентів. Вже 7 років її отримують вихованці вишів республіки – ПДУ, Придністровського державного інституту мистецтв, Московського інституту підприємництва і права та Тираспольського юридичного інституту. Сьогодні у Держуніверситеті відбулося засідання опікунської ради, на якому затвердили кандидатури 11 стипендіатів цього півріччя. Всі подробиці в нашому наступному сюжеті. Христина з народження має проблеми зі здоров'ям. Дівчинка виховувалась у корекційній школі-інтернаті для дітей, які не чують. Всупереч хворобі і примхам долі, сьогодні вона – студентка 4-го курсу економічного факультету, майбутній бухгалтер і успішний молодий учений. Стипендія мера Москви для Христини – це шанс на довгоочікувану операцію.
Якщо я зможу її зробити, то я зможу надалі реалізовувати свої плани, цілі. Я навчаюся вже на четвертому курсі. Якщо все буде добре, отримую червоний диплом. Я думаю, у мене буде робота, тому що я цілеспрямована і старана, і зможу направити своє життя в правильне русло. Христина – одна з 11 придністровських стипендіатів. Кандидатури щасливчиків затверджують після кожного семестру. Сьогодні опікунська рада і гості з Москви розглядали стипендії за підсумками літньої сесії. Розмір виплати за півріччя – 13,5 тисяч російських рублів. Це близько 450 умовних одиниць. Сума немаленька, тож і отримати її непросто. По-перше, діти повинні навчатися російською мовою. На жаль, у деяких країнах стає менше таких груп. Друга умова – відмінні та добрі оцінки. Обов'язково активна участь у суспільному житті. Часто допомагаємо діткам, які у важкому матеріальному становищі, щоб їх якось підтримати. Історія кожного стипендіатів разюча і бере за душу. Чимало кандидатів на отримання стипендій – сироти, діти з неповних чи багатодітних сімей. Але всі вони надзвичайно старанні, активні і талановиті студенти. А матеріальна допомога від мера Москви дозволяє їм втілювати в життя найзаповітніші мрії. Я збираюся її витратити, по-перше, на свою подальшу освіту, а по-друге, на літературу, яку давно мріяла придбати. Це і художня, і ноти. Зараз випускаю такі цікаві ноти, але вони дорого коштують. Мені подобаються історичні книги, художні романи. Я б хотіла придбати собі побільше книг. Стипендію мера Москви отримують більше 200 російськомовних студентів Литви, Латвії, Естонії, Вірменії, Азербайджану, Молдови і Придністров'я. У цьому півріччі власниками стипендії стали 4 юнаки і 7 дівчат із 4 вишів нашої республіки. Завтра у Придністров'ї пройде 4-й республіканський з'їзд православної молоді. У ньому візьмуть участь і дубосарські школярі. На форумі вони планують поділитися інформацією, зібраною про Сергія Радонезького, засновника Свято-Троїцької лаври. Підготовку до 4-го республіканського з'їзду православної молоді в Дубосарах почали ще кілька місяців тому. Сьогодні за круглим столом вирішили, представляти місто та район буде переможниця республіканського конкурсу творів «Росії кращі сини» учениця школи номер 2 Ірина Дорма. Свій твір вона назвала «Дорога до храму», а йшла до нього, вивчаючи життєвий шлях Сергія Радонезького. Мене зацікавила ця тема, як він жив, хто був його сучасником. І я вирішила написати твір. Це були величезні стопки книг. Це так захоплююче, що не передати. Я б так не змогла жити у пустелі, відмовитися від того, що є у житті. Допомагали у проведенні дослідницької роботи Ірини її вчителі російської мови і літератури та основ православної культури. Як з'ясувалося, у них теж особливе ставлення до Сергія Радонезького. Російська література називає Сергія Радонезького ідеалом, героєм літератури. Ті, хто знає історію, каже, це захисник вітчизни російської. Ті, хто поважають культуру і знають православ'я, говорять, що це всеросійський чернець. Він зберіг російську державу і православну віру. Цього року виповнюється 700 років зі дня народження Сергія Радонезького. Його, засновника знаменитої Свято-Троїцької лаври, сьогодні вважають основоположником російського чернецтва. Він подавав особистий приклад найсуворішої стриманості, найглибшої смиренності і непохитного уповання на Божу допомогу. За життя преподобний Сергій здійснював чудеса і удостоювався великих одкровень. Нині чудодійною силою володіють його мощі. Про це і мають намір розповісти дубосарські школярі на республіканському з'їзді православної молоді, для того, щоб приклад Сергія Радонезького викликав у кожного учасника заходу прагнення зробити себе і життя навколо кращим. Оригінали фотографій 90-річної давності і унікальні експонати з фондів державних музеїв. Тираспіль згадує історію становлення Молдавської автономної радянської соціалістичної республіки. 12 жовтня 1924 року у складі Української РСР рішенням третьої сесії Центрвиконкому партії була утворена Молдавська автономна радянська соціалістична республіка. Через 90 років виставку, присвячену цій події, спеціально вирішили організувати у музеї пам'яті одного з ініціаторів створення автономії – Григорія Котовського.
Для нас ця дата важлива ще й тому, що принципи, які лежали в основі її створення, і сьогодні для нас є певним орієнтиром. Опора на власні сили, розвиток своєї промисловості, багатонаціональної культури, безумовно, при шанобливому ставленні до всіх людей. Саме це лежало в основі молдавської державності. Саме це сьогодні для нас є пріоритетом. Столицею центру молодої держави був теж Тирасполь. Він у 29-му році замінив Балту. На виставці були представлені свідоцтва виникнення, існування та розвитку автономії. У кожній вітрині на виставці експонати цікавинки наших фондів. Це передусім фотоальбом, присвячений 10-річчю автономії. Фотоальбом 1934 року. Також експонати-оригінали. Зберегти рідкісні фотографії, оригінали з тих років – це дуже важливо. І в музеї їх не так багато. Наш край називали МРСР не один раз. Тільки в 1924 році автономія була в складі України, а через чверть століття вже в складі Молдови. В обох історичних моментах головним принципом різних за належністю, але в той же час однакових держав, була багатонаціональність і мирне співіснування різних народів, які проживають на одній території, кажуть історики. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок. Як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 11 жовтня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 3-5 вище нуля, вдень 18-20 градусів тепла. У столиці вночі 4-6, вдень 19-21 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.